Президенте Трамп, звільніть нас від Китаю. У Гонконгу напередодні відбулися масові акції під американським консульством. Мітингарі тримали в руках американські прапори та банери із закликами про допомогу. Крім того, вони звернулися до Конгресу США з проханням ухвалити запропонований сенаторами-демократами закон про права людини та демократії в Гонконгу. Він, серед іншого, передбачає запровадження санкцій проти китайських посадовців за придушення громадянських свобод. Раніше Пентагон закликав Пекін до стриманості щодо протестувальників. Минулої суботи гонконгська поліція знову розігнала акцію протесту.